У свої 16 вони вже невпинно працюють над розробками, які можуть принести користь суспільству, кидають наукові виклики та підкорюють нові цифрові вершини. Юні дніпровські винахідники не перестають дивувати своїми розробками, якими саме, дивіться далі у сюжеті нашої Дар'ї Пшеничної. Вероніці всього 16, а вона вже замислюється над актуальними проблемами людства. Ба більше, шукає рішення. Аби допомогти світу в період пандемії, дівчина створила концепт робота-санітара, який здатний виконувати функціонал молодшого медпрацівника. Може теоретично допомагати лікарям менше контактувати з хворими, тобто розвозити їжу по заданим координатам. Він має фототранзистори, які аналізують кнопки зі світла та палати, до яких треба рухатися. І також може навіть відеозв'язок з лікарем показувати. Чотири колеса, металеві каркаси, висунута панель. Саме так школярка Вероніка уявляла майбутнього робота. Поки що це модель. Її можна побачити на екрані, а відчути на дотик – ні. Можна побачити тут датчик світла, це якраз фототранзистор та гіркон, який передає імпульси, передає значення і визначає, куди їхати. А звісно, платформа для того, щоб там розвозити їжі, ліки та звуковий датчик для зв'язку з лікарем. Модель робота-помічника Вероніка розробила за добу. Спочатку був тільки невеликий ескіз, але потім дівчина придумала деталі і взялася до роботи. Таку наукову жилку дівчини схвалюють і її вчителі. Винахідниця неодноразово перемагала в різноманітних олімпіадах і конкурсах. Гордість за ученицю, що вона досягла таких можливостей. Наше завдання вчителя – показати дорогу, шлях, по якому йде учень. Йде він сам. Тобто наше завдання – підсказати, направити, розкрити йому його можливості. Власний винахід має і 11-класник Роман. Створив застосунок, у якому можна перевірити свої знання з української. Ідею створення мобільного додатку хлопець виношував понад 2 роки, а на саму розробку пішло декілька місяців. Коли ми в школі писали словникові диктанти, я їх писав не дуже добре, тому в мене з'явилася ідея створити додаток, який би я міг би тренуватися в написанні цих диктантів і таким чином покращити свої оцінки. Програма озвучує слова, користувач має вірно їх записати. Усі за новим українським правописом. Поки що застосунок доступний лише для андроїдів. Ми запускаємо додаток, вводимо кількість слів. Можна обрати там будь-яку в проміжку від 5 до 25. Вибираємо тип диктанту. Можна написати також диктант на швидкість. Додаток нам показує, що ми написали слово неправильно. Якщо ми не розуміємо, чому ми написали слово неправильно, ми відкриваємо верхню шторку вниз. Додаток показує нам слово, яке ми повинні були написати, місце у слові, де ми зробили помилку. Уся талановита молодь Дніпра може спробувати свої сили у всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Проводиться він у 3 етапи – районний, міський та всеукраїнський. Цього року 546 учнівських робіт було подано на 2-й етап конкурсу, який стартував 6 лютого 2021 року і завершився 7 березня цього року. 254 переможці обласного етапу конкурсу, які будуть отримувати обласні іменні стипендії за свою перемогу. І краще з них, краще з кращих, представлять Дніпропетровщину на 3-му етапі конкурсу у місті Києві, який буде проходити, знову ж таки, в режимі онлайн в травні 2021 року. Загалом на Дніпропетровщині майже 5000 обдарованих дітей. Дар'я Пшенична, Роман Івашинов, Олександр Негоров, Open News, телеканал «Відкритий».